Приносити книжки для поранених бійців, які відновлюються у шпиталях, пропонує видавництво «Вівати». І детальніше про цю ініціативу розпитаємо його генеральну директорку Юлію Орлову. Пані Юлія, добрий день. Добрий день. То розкажіть нам, як передати книжки пораненим і які вимоги до цих книжок? Ну, у нас насправді не дуже багато вимог до цих книжок. Не хотілося, щоб люди несли книжки, які там лежать на горіші десь у бабусі. Ми абсолютно не приймаємо книжки російською мовою, ми на це наполягаємо, і це одна з основних таких претензій до людей, які приносять. Тому що, на жаль, у нас є казуси, коли в Франківську принесли книжки досить багато. В Харкові була ситуація, коли жіночка навіть такий маленький скандал влаштувала, що ми роз'єднуємо мовою. Але ми все ж таки наполягаємо на тому, щоб книжки були виключно українською мовою. І хотілося, щоб люди принесли такі книжки, які змінили щось в них. Я щиро вважаю, що у кожного з нас є така книжка, яка змінила його світ, яка щось побудувала в ньому, яка поставила на рейки на справжні. Тобто така книжка, до якої ти повертаєшся. От саме таку книжку я б хотіла, щоб люди і принесли. І ще ми попросили людей, якщо вони б захотіли так, написати щось нашим військовим. І ви знаєте, дуже багато людей в книжки вкладають такі маленькі листівочки, де вони пишуть якісь побажання, побажання одужання швидкого, або побажання перемоги, або ще щось, або слова вдячності. Це дуже приємно. І навіть такий щемкий у нас випадок був, коли маленький дитячий відбиток маленької дитячої ручки був. Ну, це дуже приємно насправді. Дуже багато людей долучилося до цієї акції. Розкажіть зараз детальніше, як долучитися, куди нести? Ну, насправді у нас тільки 4 зараз магазини працюють. Це в Івано-Франківську, в Львові, в Харкові і в Києві. На жаль, у нас мало точок. Якщо для мене це важливо насправді, тому що якщо була у нас було більше точок, ми б могли більше згуртувати людей до цієї акції і згуртувати людей до допомоги нашим військовим. Але, можливо, ми знайдемо ще, і зараз я шукаю таку велику організацію, в якої багато точок є, до яких можна, в яких можна поставити коробочку, де люди могли б залишити книжки, і які вони хотіли б передати нашим пораненим військовим. Але у нас зараз тільки 4 точки, і ми поки що хотіли б таким чином зробити. Далі ми всі книжки ці зберемо і віддамо поки що в 2 шпиталі в Дніпрі, шпиталь М'ячнікова, і в Харкові це військовий шпиталь, клінічний військовий шпиталь Північного регіону. Тобто, якщо люди в Івано-Франківську, у Львові, в Харкові або в Києві, вони можуть у себе вдома відібрати класні, хороші книжки або придбати ці нові книжки, принести у книгарні «Віват», і там буде спеціальний бокс, куди ці книжки покласти, ви їх передасте у шпиталі в Харкові і Дніпрі. Правильно зараз пояснила? Абсолютно, абсолютно вірно. І ще видавництво «Віват» дарує знижку 5%, якщо хтось хоче або придбати книжку далі, або ще щось. Тобто видавництво «Віват» хотіло б долучитися до цієї акції з усіх боків. За вашими спостереженнями, література яких жанрів, тем найкраще серед військових розходиться, так, щоб дати людям таку навігацію, на які саме книжки їм звернути увагу, аби передавати? Ну, військові такі ж люди, як і ми. У нас ще нема зворотнього зв'язку, бо ми тільки ж почали цю акцію. Але насправді, як я розумію, найбільше користуватимуться попитом книжки детективи, якісь трилери. Не хотілося б, щоб люди приносили якісь там великі драми або ще щось, тому що зараз не про це. Хотілося, щоб люди принесли якусь книжку, яка допомагає, відволікає. От такий напрямок, якийсь легкий. Угу. Так, щоб трошки відволіктися від дійсності, так? Тоді я ще хотіла спитати, а що українці зараз читають? Тут у вас точно є експертиза, ви бачите, що купується найкраще, які жанри, теми найбільше для читача зараз такими підходящими є?
Ну, по-перше, українці читають, і це дуже добре. Я просто хотіла б зауважити, що не тільки не менше читають от в період війни, а вже можна сказати абсолютно точно, що читають не менше, а навіть більше. Багато книжок читають художньої літератури, ромкоми, фентезі. Це такий певний ескапізм, коли люди хочуть відволіктися від того, що зараз навколо, і це зрозуміло для мене. Меншим попитом користуються книжки по бізнесу. Практично не читають люди зараз про успішний успіх. От такого зараз нема. Я не знаю, можливо, це тимчасово, але такого зараз нема. Просто розвалилися оці ці паттерни, розвалилися, що можна дуже багато працювати, чогось досягти, а потім прилітає балістична ракета. Знаєте, тому який успішний успіх? Так, і ви знаєте, те, що читають, мені здається, це така зміна в українцях, яка насправді на користь нам, тому що люди розуміють, що все, що ти вкладаєш в себе, все воно і залишиться з тобою. Це такі цінності, цінностні зміни. І на цьому я хотіла зауважити. Це цікаві зміни в усьому суспільстві проходять. Це класно насправді. Так. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це була Юлія Орлова, генеральна директорка видавництва «Віват», яке наразі організувало таку ініціативу «Передай книжку пораненому». Для цього до магазинів «Вівату» у Івано-Франківську, Львові, Харкові та Києві можна нести книжки свої прочитані або нові книжки, але класні, якісні, українською мовою, і їх передадуть пораненим бійцям у Дніпровському госпіталі і у Харківському.